Я зі Стрия. Я з Донецька. З Тернополя. Я зі Львова. З Калуги. Тернопільська організація спілки української молоді проводить виховно-просвітницьку акцію «Доба». Цього року вона приурочена вшануванню пам'яті героїв Крут, а також полеглих захисників України. Зараз ми знаходимося в музеї політв'язнів. Суть цієї акції заключається в тому, що учасники 24 години перебувають тут. Я очікую співпереживання, в першу чергу свого, відчути, що переживали наші герої, що вони думали в той час, як сиділи в тюрмах. На жаль, історія повторюється, і ми маємо робити висновки з того, що ми побачили. Друзі, ми вас беремо телефони, тому, будь ласка, напишіть своїм батькам, що ви вже приїхали, все гаразд, тому що ми їх вивчили. Вартуйсь. Прапор почесь дай. На прапор глянь. Сумівський гімн. Гору прапори, слухай наказ. Де б не прийшлося нам жити, більшого щастя нема для нас, як Україні служити. Звітую про стан акції «Доба» у кількості 32 плюс 1 до ваших наказів готові. Дякую, прошу дати наказ «Прямо глянь з печінь» на місце стопи. Наказ. Увага, «Прямо глянь». Спочинь. З року в рік саме тут проходить ця акція. Вона дуже атмосферна. Вона якраз спонукає тому, щоб подумати про людей, про їхні жертви, про їхні вчинки і про, напевно, про цінності. На цій акції я є комендантом. Я приїхала з Краматорська. У нас це українська організація. Я голова Краматорського осередку. Віримо, що ми повернемось додому. І зараз більше віримо, що це буде скоріше. Хочеться вже і Донецьк провідати, і там десь український прапор так само підняти. Кожна команда повинна працювати ці тексти і відповісти на три питання. Хто, яку ціну заплатив і за що? Гаразд? Чи зараз ми живемо так, як хотіли би люди, які поклали життя, які боролися за те, що ми зараз маємо? Я і моя команда готували, розповідали про Мирослава Симчича. Мирослав Симчич – це, якщо не помиляюсь, був останнім живим сотником УПА. Помер буквально нещодавно, цього місяця. Ось. Що я про нього знаю, що це був затятий проукраїнський вояка, він був сумівцем, він мав дітей, дружину, він більше 30 років провів в ув'язненні, в неволі. Попри це все, він по поверненню, він дожив до незалежності, він побачив незалежну Україну. Ми вам роздамо листочки і ручки для написання листів «Майбутнє». Також це є хорошою можливістю для усвідомлення того, що було колись і того, що відбувається зараз. Зараз у нас проводиться мовчанка. Вона була від початку заснування доби. Це виділений час, в даному випадку година часу, на написання листів собі в майбутньому. І люди перебувають в карцерах, в яких сиділи наші політв'язні. Перебувають в цій атмосфері, мають можливість написати собі лист майбутнє, написати свої думки, сподівання і очікування на наступний рік. Oh.
почала з надії, що наступний рік буде кращий. І що завжди, навіть якщо здається, що все дуже-дуже погано, воно зазвичай чомусь потім виходить не так вже й гірко. Привіт! Ти, напевно, вже стала на рік старша. Зараз мені 17 років і я студентка Тернопільського педагогічного університету Гнатюка. Зараз я знаходжуся на акції «Доба», яка називається «Ціна незалежності». Нам провели гутірку на цю тему, де ми обговорювали героїв минулого та теперішнього, які віддали життя за свою країну. Вони пішли на війну, покинувши свої сім'ї, рідних, коханих та друзів. А хоча деякі покликали своїх друзів на війну і стоять на нулі пліч-опліч. На мою думку, ці хлопці пішли не просто так на цей крок. Я впевнена, що своїм прикладом вони показали майбутньому поколінню, що є по-справжньою ціною незалежності. Я, як донька військовослужбовця, можу впевнено сказати, що майбутнє нашої країни у надійних руках молоді. Честь України! Готов боронити! Аня.